На Вінниччині запрацює радіо «Марія». Вінницькі католики виграли конкурс на право мовлення на частоти 7091 МГц. Конкурс влаштувала Національна рада з питань телебачення і радіомовлення. Що стосується телерадіоінформаційного простору, дуже важливо, щоб вакансій, тобто вільних частот, там не залишалося. Власне, частота 7091 у нас вже протягом 5 років була вільна. І от буквально нещодавно на конкурсі «Радіо Марія» якраз і виграла право здійснювати мовлення. Радіо «Марія» має, можна сказати, специфіку таку, що це християнське радіо. Отже, будемо говорити про Бога, про Ісуса Христа і про також, як жити вірою сьогодні. І там є програми для дорослих, для молоді, також для дітей. Характеристикою також є те, що транслюються служби з храмів. Там запрошуються священники, вже налагоджуємо поволі співпрацю також з православними. Для Національної ради важливо, щоб практично ось цей формат мовлення відповідав якраз тим нагальним задачам, які стоять перед мовником. Тобто охоплював практично всі верстви населення і був цікавий практично всім верствам населення. Утримуватись радіо буде за рахунок пожертв слухачів. Головний офіс знаходиться у Києві. Вінниця ж матиме свої години мовлення. Плани у священників амбітні. Вони планують створити регіональну студію. А поки що 4 вінницькі католицькі церкви збирають гроші на отримання ліцензії на мовлення. Їм треба 14 тисяч гривень. Думаємо, що 2 місяці мінімум якісь нам потрібно для того, щоб приготувати все і вийти в ефір. У ефірі «Радіо Марія» з'явилася 1,5 роки тому в Італії. Спочатку програми звучали лише уночі, по декілька годин на добу. Сьогодні «Радіо Марію» слухають в 60 країнах світу цілодобово. Його засновником є світська людина – італієць. Свого часу чоловік мав виробництво сиру.